Дякую, вітання всім любителям спорту Сумщини. Бронза нашого земляка на чемпіонаті Європи з греко-римської боротьби. Успіх хокеїсток сумчанки, які в Нідерландах стали бронзовими призерками розіграшу Кубка європейських чемпіонок з індерхокею. Результати наших земляків на чемпіонаті світу з біатлону, на чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій, дві перемоги баскетболістів Сумдиву над Маріуполем в першості України серед команд вищої ліги, матчі у рамках чемпіонату і розіграшу Кубка Асоціації футзалу Сумщини – от про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. У Римі завершився чемпіонат Європи з греко-римської і вільної боротьби. Бронзу у ваговій категорії 130 кілограмів серед класиків здобув столичний армієць, уродженець Конотопа, срібний призер чемпіонату Європи серед молоді 2015 року Микола Кучмій, який, нагадаю, минулого року після дискваліфікації за вживання допінгу білоруса Кирила Грищенка став бронзовим призером Європейських ігор в Мінську. У вічному місці Кучмій виграв 6-0 у болгарина Радослава Георгієва, у чвертьфіналі став автором найгучнішої сенсації, вигравши 5-1 у срібного і бронзового призера Олімпійських ігор, чотириразового чемпіона світу, дев'ятиразового чемпіона Європи турка Різу Каялпа. На жаль, у напівфіналі ця перемога далася в знаки, і наш земляк поступився 1-2 майбутньому чемпіону Європи румуну Аліну Чаурарю. Втім, у бронзовому фіналі у рівній сутичці, яка завершилася 2-2, за рахунок останньої результативної дії на килимі, Кучмій переміг росіянина Зураба Гедехаурі. Що ж до турніру з вільної боротьби у програмі Європейського чемпіонату, то випускник Сумдипу імені Макаренка, чемпіон Європи серед молоді 2018 року Олексій Борута почав змагання у ваговій категорії 70 кілограмів перемогою у кваліфікації 4-1 над натуралізованим британцем Ніколая Кожокару. У 1/8 фіналу розмазав по килиму болгарина Михайла Георгієва 15-4, а от у чвертьфіналі був зупинений майбутнім срібним призером азербайджанцем Агохусейном Мустафаєм, поступившись йому 2-5. Сумчанин Ілля Арчая, який виходив на килим у ваговій категорії 86 кілограмів, почав змагання з 1/8 фіналу і одразу ж завершив їх без будь-яких ілюзій, поступившись 5-7 вірмену Ованесу Мхітаряну. Приємна звістка для уродженця шостки Івана Редкача, який, нагадаю, у бою за право стати обов'язковим претендентом на чемпіонський пояс у напівсередній вазі за версією WBC проти американця Дені Гарсії, вкусив того за шию у 10-му раунді. І спочатку спортивна комісія штату Нью-Йорк оштрафувала його на 10 тисяч вічнозелених і на рік до лютого 2021 року позбавила права виходити в ринг у офіційних поєдинках. Днями термін покарання для нашого земляка служителі спортивної Феміди зменшили удвічі, втім десятку штрафу йому доведеться таки сплатити зі свого гонорару за програний файт. На чемпіонаті світу з біатлону у італійському Антхольці Антерсельві кращий, принаймні поки що, результат – п'яте місце у активі класичної змішаної естафети, перший етап, у який долала уродженка Сум Анастасія Міркушина. Прикра помилка Дмитра Підручного у стрільбі на заключному етапі, він побіг коло штрафу, коштувала українській команді принаймні бронзових медалей, які дісталися чехам. Що ж до інших наших земляків, то Віта Семеренко 11-та у спринті і 39-та у гонці переслідування. Її сестра Валентина посіла у цих номерах програми відповідно 36-те і 43-те місця. Ще далі наші чоловіки у спринті: Антон Дудченко 60-й, Богдан Цимбал 67-й. А от у активі студентки Сумдипу імені Макаренка Юлії Журавок друга нагорода змагань 7-го етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів у італійському містечку Мартел-Валь-Мартелло. Після бронзи у гонці з масовим стартом вона з бездоганною стрільбою здобула нагороду такого ж гатунку у спринті, програвши переможниці Елізабет Хокберг зі Швеції менше 37 секунд. Цілком можливо, що чемпіонат Європи з біатлону, який має приймати естонський ОТПІ, може бути перенесений до Мінська. Справа в тому, що на кінець лютого синоптики прогнозують потепління і відсутність снігу. Натомість в білоруських Раубичах, де побувала спеціальна комісія, і які готові прийняти чемпіонат Європи, проблем зі снігом жодних.
До початку змагань розіграшу Кубка європейських чемпіонок з індерхокею у Газі у активі сумчанки були медалі двох подібних турнірів – срібло 2009 і бронза 2015 років. Між цими успіхами вихованки заслуженого тренера України Світлани Макаєвої стали чемпіонками Європи у 2010 і бронзовими призерками Чемпіонату світу 2011 року з індерхокею. Не помилюся, сказавши, що у планах гравчинь і тренерів команди були мрії оновити список своїх здобутків на європейській індерхокейній арені. У Нідерландах сумчанка, у складі якої студентки і випускниці педагогічного університету, почала груповий етап обміном двома голами з господарками кубкових змагань клубом HDM, після чого продовжила турнір розгромом чемпіона Англії клуб East Grinstead 5-1. У заключному матчі першого етапу проти іспанського клубу Кампо де Мадрид нашу команду влаштовувала навіть поразка з мінімальною різницею рахунку, і це завдання Макаєва і компанія виконали 5-6. У напівфіналі поразка від чемпіона Німеччини Дюссельдорфен 2-3, за яку навряд чи буде соромно. А у бронзовому фіналі результативна перемога 6-5 над білоруським Мінськом. Ольга Гончаренко, яка у цьому матчі оформила хет-трик з 8 голами, стала кращим бомбардиром цьогорічного розіграшу Кубка європейських чемпіонок. Тенісисти Сумської тенісної академії зіграли проти полтавської ТТ «Тіам» перший домашній напівфінальний матч плей-офф клубного чемпіонату України з настільного тенісу і поступилися полтавчанам 1-3. Перемога у активі Олександра Тужиліна. Він у трьох сетах здолав спротив Павла Скока, після чого Валерій Мельник поступився 0-3 Віталію Левшину. З таким же рахунком Артем Губенко програв Сергію Цибуліну, а Олександр Тужилін у заключному мікроматчі зазнав поразки 1-3 від Віталія Левшина. Матч-відповідь команди зіграють у Полтаві 14 березня. Незважаючи на певну відстань між командами в турнірній таблиці групи 1 вищої ліги, Маріуполь, з яким баскетболісти Сум-ДУ суперничали у домашніх матчах 14-го туру першості України, був і залишається командою, яка здатна на сюрпризи навіть і у виїзних зустрічах. Це, власне, і засвідчила стартова чверть суботнього матчу, яка почалася у рівній боротьбі, а по її завершенні гості мали 9-очкову перевагу 25-16. Продовж двох наступних ігрових відрізків політехніки намагалися надолужити втрачене – 17-12 у другому періоді, 22-20 у третій чверті, і перед початком заключної гості попереду лише на 2 очки – 57-55. Ані сил, ані завзяття до фінальної сирени у маріупольців не вистачило, і команда Ярослава Ковальова поглинула суперників потужним ривком 30-20, який і підбив підсумок матчу 85-77 на користь сумчан. Ілля Кабацюра приніс команді 21 очко, зробивши до цього 8 підбирань. 19 очок, стільки ж підбирань і 10 результативних передач у Ігоря Стародуба. Григорій Алтухов задовольнився 18 очками, 5 підбираннями і 7 передачами. Потужного ривка, як напередодні, на початку повторного поєдинка у маріупольців не вийшло, і стартова чверть засвідчила рівні шанси суперників на підсумковий успіх – 18-17. А от далі сумчани володіли ініціативою, повністю контролювали перебіг подій на майданчику і поступово збільшували свою перевагу – 26-14, 30-23 і 22-19. У підсумку ж розгромні 96-73, і це 17-та перемога політехніків у поточному сезоні. Григорій Алтухов – 23 очки і 6 підбирань. Микита Мись – 21 плюс 7. Ілля Кабацюра – 14 очок і 6 підбирань. Лідер групи 1 вищої ліги 46 очками – Криворізький КНУ КДПУ «Прометей-2». 44 очки у миколаївського Ніко Баскета. Сумчани замикають чільну трійку з 41 очком. 29 лютого і 1 березня сумчани проведуть виїзні матчі проти харківського політехніка. Він на сьогодні 5-й з 26 очками, маючи 2 матчі у запасі. Турецький Істанбул минулого вікенду приймав змагання зимового чемпіонату Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій. У складі української команди було двоє наших земляків –
Євген Гуцул, який третій рік виступає за команду Волині, святкував перемогу у нешвидкому тактичному забігові на 800 метрів, який виграв, ледь не розмінявши хвилину 50. 1:50.05. Срібний призер боснієць Абедін М'єжинович програв вихованцю професора Леоніда Пилипея 0,7 секунди. А сумчанин Ігор Мусієнко у секторі для штовхання ядра зустрів гідних конкурентів, які не дозволили новоспеченому рекордсмену Сумщини на змаганнях під дахом піднятися вище 5-го місця. Результат Мусієнка – 19:37, і до бронзової медалі, яка дісталася сербу Арміну Сінацевичу, він не дотяг 40 сантиметрів. А перемогу святкував Мезут Пезер з команди Боснії і Герцеговіни 20:75. Тим часом в турецькій Анталії відбувся зимовий чемпіонат Туреччини зі спортивної ходьби. На дистанції 20 кілометрів випускник Інституту фізкультури педагогічного університету, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний з особистим рекордом година 21:36 став срібним призером. Шостий результат – година 22:29 у сумчанина Ігоря Главана, який 2 хвилини знаходився у пітлені, зоні очікування для порушників правил ходьби. За крок до чільної десятки зупинився студент СУМДУ Антон Радько, показавши результат година 26:07, а випускник педуніверситету Олег Свистун змагання не завершив, зійшовши з дистанції. В Мукачевому відбувся зимовий чемпіонат України з легкоатлетичних метань серед дорослих, молоді, юніорів і юнаків. Наш земляк з Конотопа Артур Фельфнер з особистим рекордом 82 метри 8 сантиметрів виграв юнацькі змагання списометальників, які метали 700-грамовий спис, випередивши срібного призера, не повірити, на майже 23 метри. Сумчанин Іван Поваляшко – срібний 51:64, а Дмитро Олексенко – бронзовий 50:34 призери у змаганнях дискоболів. Білопільчанка Валентина Авраменко з бронзою серед дівчат старшого віку, метнувши кілограмовий диск на 36 метрів 40 сантиметрів, а сумчанка Олександра Лещенко – бронзова призерка серед жінок дискоболок, програвши її заочно майже 6 метрів. Нищівної поразки 1-8 зазнала футзальна команда футцентру СУМДУ від Івано-Франківського «Урагана» у виїзному матчі 15-го туру чемпіонату України. У складі сумчан голом відзначився Денис Зеленкевич. Оскільки одноосібний аутсайдер одеський епіцентр КА «Авангард» вдома поступився 2-5 житомирському «Інбев», то команда Івана Скіцка після 15-го туру зберегла за собою 8-ме місце турнірної таблиці екстраліги, на очко випереджаючи одеситів. У неділю у матчі 16-го туру сумчани приймали одноосібного лідера екстраліги херсонського «Продексіма», який не без надзусиль святкував перемогу 3-1. Одеський епіцентр КА «Авангард» теж поступається цього разу кардиналу Рівне 3-4, і сумчани зберігають за собою 8-ме місце з 8-ма очками. Відбулося жеребкування пар учасників чвертьфінальних матчів розіграшу Кубка України з футзалу. 22 лютого футцентр СУМДУ на виїзді зіграє проти столичного «Хіта». Повторний поєдинок запланований на 7 березня в Сумах. Інші чвертьфінальні пари – «Ураган Енергія», «Скідка Продексім», «Детрейдинг», «Яско». Тріумф «Сігма», який на сьогодні посідає 2-е місце у 2-й лізі зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, став своєрідним каменем спотикання для одного з фаворитів групи 6 другої ліги, але першості України з футзалу – «Лекс ВСК Сумбуд». У матчі 5-го туру команди обмінялися 2 голами, причому «Лекс ВСК Сумбуд» ледь відігрався з рахунку 0-2 після першого тайму. Відзначу, що Віталій Гученко у першому таймі з позначки не зміг переграти кіпера «Тріумфа Сігма» Романа Саєнка. Додам, що у першому матчі цих команд «Лекс ВСК Сумбуд» святкував перемогу 5-1. Тож у технології 9 очок «Агросвіт Фудцентру СУМДУ-2» другий з 8 очками після тих же 4 матчів. 6 у «Лекс ВСК Сумбуд» і очко у «Тріумфа Сігма», але вони зіграли по 5 зустрічей. На порядку денному Асоціації футзалу Сумщини минулого вікенду були чвертьфінальні кубкові матчі. Останньою командою, яка втопилася до чвертьфіналу, став «Сервіс Люкс», який у боротьбі здолав спротив Суми Обленерго 4-3. А от пройти «Спартака» перевізникам не вдалося. Поразка з рахунком 4-5. У іншому чвертьфіналі Суми Хімпром з ДПУ після обміну голами з технологією у основний час зустрічі результативніше 3-1 виконав серію післяматчевих пенальті.
чи не найцікавішою парою чвертьфіналістів стали рятувальник і Star Peppers. Гру роминчан ми практично не бачимо, оскільки команда представляє Сумщину лише в першості України у першій лізі, граючи домашні зустрічі в Ромнах. А зіркові перці якось непомітно повз камеру програми «Спорт-ревю» продерлися на третю позицію Суперліги після першого етапу зимового чемпіонату. Скажу, що фаворитом цього матчу вважався рятувальник і навряд чи почує заперечення когось із опонентів. Адже увесь перший тайм команда районного центру наполегливо атакувала ворота червоних, які захищалися напрочуд ефективно. Складалося враження, що пара кухолів пива з риб'ячим хребтом між ними на грудях гравців Star Peppers певним чином гальмувала їхнє пересування майданчиком, але досвід, як відомо, у пиві не тоне. І знайти ключик до воріт суперників рятувальнику у першій половині матчу так і не вдалося. Численні спроби досягти бажаного результату лишалися безрезультатними і у другій половині матчу. Роменчанам бракувало банального фарту, згодом стриманості по відношенню до суперників. За 9 хвилин до фінальної сирени арбітрам довелося вгамовувати спалах пристрастей на майданчику за допомогою жовтих карток, благо усе завершилося без кровопролиття. Втім, і без очікуваних голів. По завершенню основного часу зустрічі на табло нулі і настав час родзинки серії післяматчевих пенальті. У першій серії схибили лише Анцибор і Войтенко. Четвертий удар команди успішно реалізували, а на п'ятому рятувальник не хибить, а от Іван Кір'єнко спіймав облизня. 4-3 на користь роменчан, які видряпали путівку до напівфіналу у непоступливих зіркових перців. Втім, останні достойно поступилися середняку першої української футзальної ліги. Четвертий напівфіналіст визначиться найближчими днями у матчі «Лекс ВСК Сумбут» і «Динамо». Тим часом загострюється боротьба за нагороди за підсумками сезону серед команд першої ліги. Одноосібний лідер «Оріон» у матчі другого туру приймав автомобіліста, який у кількох останніх матчах засвідчив наявність потенціалу геть змінити конфігурацію чільної трійки турнірної таблиці. Забігаючи наперед, скажу, що у цьому принциповому матчі було забито 5 м'ячів і авторами усіх 5 голів стали гравці лебединської команди. На 2-й і 6-й хвилинах відзначився Олександр Гетьманов, але перший м'яч він забив у ворота суперників, а другий – у свої. На цьому, власне, перший тайм і завершився. Що ж до другого, то на 32-й хвилині автомобіліст виходить в лідери після голу Дениса Калюжного. Той потужним і невідпорним ударом завершив стрімкий прорив до воріт Оріона. За 8 хвилин до завершення матчу у Оріона 5 фолів, і здавалося, автомобілісту не варто нагадувати алгоритм дій у цьому випадку. Але загострення з можливою провокацією суперників на 6-й пробивний фол не відбулося, проте на 44-й різниця в рахунку збільшується до 2 м'ячів завдяки майстерності Владислава Захарченка. За 2,5 хвилини до сирени Оріон грає 5 полівими, плекаючи надію на диво. Дива не сталося. Натомість відбулося ще одне взяття воріт команди з Осоївки, і автором переможного м'яча став Микола Убіраєв, якому видали напрочуд філігранний пас. Тож неочікувані 4-1 на користь автомобіліста, і лебединці, якщо не наздогнали суперників в турнірній таблиці, то не на жарт налякали. Певною мірою загострив інтригу у боротьбі за нагороди краснопільський «Явір», який виграв у лідера з рахунком 5-2. А напруги може додати сервіс «Люкс», якщо, звичайно, здобуде перемогу над «Форза» у пропущеному матчі цього туру. Тур 14-й буде напрочуд цікавим. «Оріон» спробує реабілітуватися у матчі з перевізниками, автомобіліст суперничатиме з «Явором», а аутсайдери поскубуть чуби один одному, визначаючи, а хто ж з них стане одноосібним. Тим часом команди другої ліги зіграли матчі 13-го туру. Начхавши на забобонність, учасник «Лібра» взяв і обмінявся 2 голами з Ярославною. Інший аутсайдер «Арсенал» ледь не став автором сенсації, поступившись 2-3 «Олімпіку Меліос», а «Тріумф Сігма» забив студентам мединституту СумДУ 3 м'ячі, пропустивши від них лише один раз. Як і у лізі першій, у 14-му турі лідери другої ліги суперничатимуть з середняками, причому найцікавішим протистоянням, як на мене, буде матч Ярославна-Тріумф-Сігма.
Олімпік Мельос не має права помилятися у зустрічі зі студентами Мединсу, а у протистоянні аутсайдерів більші шанси на перемогу має... От не люблю я прогнозів у футзалі, тим більше, що і Арсенал, і сучасник Лібра у звітному турі продемонстрували свою готовність викластися на 100%. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець другої декади лютого 2020 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт.ю», яка виходить у ефір за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!